Як ти ставишся до цього? Що наша отая, коротше, пиздота, що сидить отам, вона вже вовсе знахабніла, коротше. По 3 рубля це... 3 рубля, ще 3 рубля, я тобі, коротше, буханка хліба. Як це ти, по 3 рубля? На що, серйозно, по 3 рубля? Да. Да? Гандони вони, коротше, гандони. А якщо на тролейбуси будеш переставити? Я на, коротше, в мене, мій тролейбус. Every day, every night. І все. Це вже коли впадло, то там можу да, сісти, типу, в тролейбус. А якщо? Скільки тролейбус був? 4 гривні. Та хай собі буде. Вообще могли б зробити не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов, чек, оплатив, що? Він собі потім відділа пройшов, там заправився, йому записали, коротше, що бньоку, і ну, було б все шикарно. Так само маршрутку зайшов, там пікнув того талончика, да, чи, ну, якийсь прикол. Нащо у людей? І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть в мене, не повірите, в мене немає навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки хожу собі, от, біжую, от, ось... Який нахуй 4 рубля? Те, що курс долара такий великий, як ти ставиш? Це мерзость. Це реально мерзость, типу. Ну, от хорошо, ну, розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два? Да? Батьо багато. Хеньку, це я вирішу. Я шучу. Ну, 26 долар, то вони... Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть. Буде йти отака от дівчина, візьме сумку, положить кирпич. Зайде в облраду, скаже, ти що, сука, охуєв чи що? І бахне його цією сумкою, бо... До Путіна в двері постукається смерть з косою. І за всі його гріхи він буде відповідати. І скаже, нахуй така жизнь. Будемо збиратися силою, думкою, чесністю і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти... І будемо вставляти ті пиздоті. Доки останній дух не впаде.